час новин на 34-му каналі. У студії Лейла Абасова. Події четверга у деталях від наших журналістів. У Дніпрі підозрюваний у злочині зістрибнув із 7-го поверху. 4 гаражі вибухнули у Новомосковську. 3 дні без води. Частина мешканців Західного Донбасу живуть без питної. Він поранив таксиста та вчинив самогубство у Дніпрі. Підозрюваний у скоєнні злочину виконався 7-го поверху. Напад на водія стався 3 липня. Деталі звичайного замовлення таксі, яке ледь не отримало фатальне завершення, знає Станіслав Костянко. Ігор працює таксистом. Декілька днів тому отримав на робочий канал повідомлення. Його колега потребував переливання крові. Здав кров для пострадавшого таксиста, якого підрізали. Була інформація з спільного каналу «Паучок». В ніч з 2 на 3 липня таксиста Олександра Сову підрізав пасажир. Закривавленого водія знайшли патрульні, надали першу допомогу та викликали швидку. При патрулировании обнаружили автомобиль, который врезался в дерево, то есть из него выпал водитель. Подошли, когда уже к водителю, который лежал на асфальте, обнаружили сильное кровотечение, перевернули его и фактически сразу начали оказывать первую медицинскую помощь. Человека доставили до лікарні швидкої допомоги с тяжкими ранами. В час ночи поступил к нам больной с проникающим ранением шеи и закрытой травмой брюшной полости. Ему оказана первая медицинская помощь, прооперирован и в настоящее время находится в отделении реанимации, где его состояние стабилизируется, и он выздоравливает. Аби привернути увагу до резонансної події, таксисти Дніпра проїхалися колоною центром міста та провели мітинг біля центрального відділення поліції. Вимоги знайти та покарати злочинця. А ще додають, у такій ситуації міг опинитися будь-то з них. Коли нас режуть, нас убивають, і ми, будучи правими, ми по закону, ми нічого не можемо зробити. Біля відділення поліції, де зібралися таксисти, стоїть і опечатане місце злочину. А це машина постраждалого. На кермі, на сидінні та на панелі ще залишились сліди крові. Поліція знайшла підозрюваного. Їм виявився 32-річний раніше судимий громадянин. У райвідділі поліції він вчинив спробу самогубства за допомогою канцелярського ножа. Чоловіка ушпиталили, вже там його впізнав постраждалий водій. От тільки однією спробою покінчити життям підозрюваний не обмежився. На следующий день подозреваемого определили в палату уже на 7-м этаже, поскольку его состояние стабилизировалось, он уже не находился в реанимации. И он совершил очередную попытку суицида и выпрыгнул с 7-го этажа. Станислав Костянко, Іван Біленко, Гарі Вагнер. Деталі. Вибух у Новомосковську в одному з гаражів. За попередньою інформацією, вибухнув газовий балон в автомобілі. Повністю зруйновані 4 гаражі, постраждали і сусідні будинки. На місці подій побувала Поліна Вегера. Все сталося о 1-й годині ночі. Мешканці приватного сектору прокинулись від гучного вибуху. Потім почалася пожежа. Ми не зрозуміли взагалі, що сталося. Дуже страшно було. Дуже сильно грохнуло. Вибух стався в одному з гаражів, що розташовані неподалік будинків. В ньому стояв автомобіль Наталії. Що могло стати причиною, жінка не розуміє. Тут все, що залишилось від мого гаража і від моєї машини, в принципі, яка взорвалася, не знаю, згоріла. Що з нею відбувало, ми тепер будемо виясняти у поліції, у МЧС, але поки безрезультатно. Через вибух 4 гаражі повністю зруйновані. В сусідніх будинках вибило шибки, знесло паркан, пошкодило стіни та дах. Та ніхто не постраждав. На допомогу жителям міська влада виділила кран, але завали власникам гаражів доводиться розбирати самотужки. Ніхто взагалі, ми самі. От друга позвав, друг приїхав з роботи, допомагає. У поліції припускають, вибухнути міг газовий балон автомобіля, але точну причину встановлять тільки після експертизи. В гаражі знаходився автомобіль з повним баком бензину, плюс на даному автомобілі стояла газова установка. Після чого в результате чего произошло возгорание, сотрудники МЧС нададут более утвердительную информацию, заключение, и после этого будет принято решение по материалу. Результаты экспертизы будут за 3 дні. Поліна Вегера, Олександр Лаур. Деталі. Пожежа у центрі у Дніпрі. На вулиці Петра Калнишевського у 10-поверховому будинку загорілась квартира. Вогонь поглинув 30 квадратних метрів, коли прибули рятувальники. Господарів вдома не було. Пожежу загасили за 40 хвилин. Постраждалих немає, причину загоряння поки не встановили. Мешканці будинку впевнені, все через
Любов, їхньої сусідки, до сміття. Вони стверджують, жінка страждає на синдром Плюшкіна. Постійно приносить у квартиру речі з вулиці. Пожежних викликали і раніше. Цього разу люди налаштовані рішуче. Хочуть виселити сусідку. На протяжении лет 10 она несет мусор, причем по ночам. Несет мусор в квартиру. Ей подключали там и газ, и свет. Но ведь мы же живем в общественном доме. Так же невозможно. Мы уже в санстанцию писали заявление, в пожарку писали после пожара первого. Мы уже в райисполком писали заявление, в милицию, чтобы привели в порядок эту квартиру. По сей день все оно так же. Вот второй пожар, пожалуйста. Причина сложности тушения была из-за того, что квартира захламлена очень сильно. Поэтому приходилось работать в узких коридорах. Рукав мы подняли по окну с помощью веревки на 9 этаж. І, відповідно, приступили до тушення пожежі. Дерево впало на машину. На перетині вулиць Старокозацького і Грушевського гілка з густою обрушилась прямо на дах легковика. Водій розповідає, поліція прибула на місце та склала адміністративний акт. Пошкодження автівки незначні. Однак власник машини все ж збирається подавати заяву до суду на комунальне підприємство. Слава Богу, что никто не проходил на этом месте, что ветка могла упасть на любого из проходящих, как раз перекресток такой оживленный. В прошлом году только здесь я видел, обрезали деревни коммунальные службы. Почему эту ветку не срезали, я не знаю. Конечно, буду подавать суд на коммунальщиков, потому что как бы, такая ситуация неприятная получилась, как для меня, для кого-то могло вообще плачевно закончиться. Скандал через стрілянину у центрі Дніпра. Півсотні мітингувальників зібрались під стінами Шевченківського райвідділу поліції. Активісти звинувачують правоохоронців у покриванні винних у вбивстві. Нагадаємо, тиждень тому на вулиці Європейській раніше Миронова застрелили чоловіка, який разом із товаришами нібито намагався закрити підпільний заклад з ігровими автоматами. У конфлікті розбиралася Анастасія Калуцька. Це чоловік – один з активістів, які цієї ночі брали участь у закритті залу ігрових автоматів. Показувати своє обличчя він чомусь відмовляється. Розповідає, завжди співпрацювали з поліцією, але цього разу не встигли їх попередити. Озброєні чоловіки у спортивних костюмах чекали на гостей. Я не знаю, хто, але інформація по-любому була свята. Правоохоронці з'ясували, всього пролунало 4 постріли. Одним з них вбило Дмитра. Мітингувальники впевнені, справу закриють, не розібравшись. Вы задержали одного, сейчас вешаете на него все, и первый, и второй, и, может быть, последующие эпизоды, которые будут появляться, он там, я не знаю, поедет в тюрьму. А на самом деле заказчик не установлен вами, хотя вот вам на плакатах, кто это такой. Активісти розповідають, дехто за прізвищем Гладкий ніби раніше працював у Бабушкінському райвідділу поліції. Люди впевнені, він власник підпільного закладу на вулиці Європейській, раніше Миронова. Начальник міліції не хоче розслідувати цю справу. Потому что оцей райотдел крышует оцей бизнес. Если он имеет какое-то отношение к правоохранительной системе, давайте писать заявление в управление внутренней безопасности. Давайте мы все будем действовать в рамках закона. Учасники мітингу стверджують, окрім загиблого активіста, щонайменше було 5 постраждалих, але жоден з них чомусь не написав заяви до поліції. Они не доверяют Бабушкинскому райотделу, потому что они приходят писать заявление о случившемся, а им предъявляют хулиганские действия. Та більше всього активістів обурило те, що речник обласної поліції Ганна Старчевська назвала цю подію внутрішнім конфліктом двох груп людей, а не боротьбою активістів з гральними закладами. Сама речник пояснила. Як співробітник поліції можу заявити, що в матеріалах уголовного производства люди самі написали, що вони були прохожі. Поэтому как я могу опираться на чьи-то слова? Я опираюсь только на те факты, которыми обладает следствие. З моменту стрілянини у центрі міста минуло 7 днів. За словами поліцейських, чоловіка, що стріляв, вже знайшли та притягнули до відповідальності. Втім, до цього часу жоден постраждалий активіст не звернувся до поліції. Деякі з них навіть були на мітингу, кажуть протестувальники. Але коментувати будь-що вони чомусь відмовились. Анастасія Калуцька, Олександр Довгань. Деталі.
За життя трирічного хлопчика, який випав з вікна в Авдіївці, борються лікарі у Дніпрі. Маленького Сашка не врятувала москітна сітка. Коли хлопчик на неї уперся, вона порвалася, і дитина випала з вікна 4-го поверху. Падіння трохи пом'якшила мотузка для білизни. Зараз Саша у дитячій обласній лікарні з мамою і бабусею. Він проходить реабілітацію. Журналістів малюк зустрів у гарному настрої. Хвалився своїми іграшками, у тому числі і бобром, якого йому подарували рятувальники. Мама була, прийшла подруга. Вона повернулася подругу провести. Тільки дійшла до дверей, вона почула хлопок. А подруга закричала: «Саша!». І вона повернулася і побачила розірвану сітку на вікні. Крута проникаюча черепно-мозгова травма. Ушиб головного мозку второї степені. Перелом своду основання черепа з формуванням епідурального кровоізліяння малого об'єму. Лівої височної області. Закрытый перелом левой ключицы без смещения, закрытый перелом левой лопатки без смещения, множественные ушибы, ссадины мягкой ткани головы, туловища. З початку 2016 року пожежні врятували із полум'я 15 дітей. А від початку купального сезону вода забрала життя 3 підлітків. Рятувальники звертаються до батьків, аби ті тримали своїх чад у полі зору, особливо під час відпочинку на неофіційних пляжах, де рятувальників немає. Кременчанський район, 15-літній, з товаришем поспорили і хотіли переплити, один не доплив. Значить, Міжгірський район. Тут получается у нас во время отдыха здесь своим батьком пришла купаться в местный станок. Та не повернулась. И Покровский район, сейчас відпочинку с бабусей на річці Вовча. Врятувати життя дитини. 2 тижні лікарі опікувались донькою Тетяни Даниліної з Костянтинівки. Немовля народилось на 2,5 місяці раніше. Дівчинці загрожує захворювання очей та нервової системи. На лікування дитини у безробітної матері коштів немає. Може, це пелена тебе? Тетяна Данилівна дбайливо притискає до себе доньку. Жінка боїться порушити спокій маляти. Мілана з'явилася на світ місяць тому, хоча ще має бути в утробі матері. Вес маленький родилась, ну, вона родилась, потім із-за отеків вона взагалі збрасувала. Дівчинка народилася на 33-му тижні з вагою трохи більше 2 кілограмів. Мати й досі не розуміє, що стало причиною передчасних пологів. Вагітність минала легко, ускладнень не було. Усе сталося раптово. Заслоїлась плацента і почалося сильне кровотечення. Успіла визвати скору. До того, як скора приїхала, ну, зрозуміло, що побіжала, мужа розбудила. Ну і все, потеряла сознання, вже прийшла в себе, коли мене вже перекладували на носилки. Шансів на сприятливий результат після операції лікарі не давали. Дитина у критичному стані перебувала в реанімації. Тетяна щойно змогла піднятися, одразу пішла до дитини. Жутко больно, але одразу пішла к дочері. Хоча б 2 хвилини я постояла возле неї. Вона лежала, кислородна маска на ній була, і маленька, і, ну, в общем, ну, просто сльози. Подальше лікування тривало у Краматорську. У немовляти не встигли до кінця сформуватися шлунок та легені. Мілану виходжували у кювезі. Особливою увагою оточили і вдома. Старша сестра Ксюша ні на мить не відходить від манежу. Я говорю шепотом, тому що не хочу розбудити сестру, щоб вона спала спокійно і мирно. Та спокійний сон у дитяти буває рідко. Через прийом великої кількості антибіотиків у маленької порушена мікрофлора кишківника. Ще й загрожують проблеми із зором, анемія та захворювання нервової системи. Зібрати необхідну суму на складне лікування доньки безробітній Тетяні не по силі. Своєчасну допомогу надали в гуманітарному штабі Ріната Ахметова. Дитина народилася недоношеною і з множинними ускладненнями, і тому лікування інтенсивне для збереження її життя було вкрай важливо. Тому штаб Ріната Ахметова оперативно відреагував на прохання сім'ї і закупив всі необхідні медикаменти для лікування цього немовляти. Кожен із цих препаратів життєво необхідний Міланці. Ось це нам потрібно в подальшому для розвитку головного мозку, як і ось цей от препарат. Мала стрімко одужує і потроху набирає вагу. Я взагалі дуже благодарна на те, що на мене звернули просто увагу. І Ренату Леонідовичу огромне спасибо. Ну, я думаю, це воздасться йому. Всі поступки такі.
Адресну допомогу штаб Ріната Ахметова надає мешканцям Донбасу по обидва боки лінії зіткнення. У фокусі уваги – тяжкохворі діти та постраждалі від військових дій. А за увесь час роботи допомогу вже отримали більше 42 тисяч людей. Наталія Лоба, Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв. Деталі. Без води у спеку лишились понад 100 тисяч людей. Це мешканці Тернівки, Першотравенська та більше як 10 сіл Павлоградського і Петропавлівського районів. Все через аварію на водогоні Дніпро-Західний Донбас. Там тільки за останній місяць сталося понад 60 проривів труби. Чому люди постійно змушені сидіти без води, розбирався Андрій Бережний. 30-тисячна Тернівка – другу добу без води. Мешканцям міста не звикати до такого. Все через постійні пориви на водогоні Дніпро-Західний Донбас. Тетяна каже, вже втомилася запасатися питною. Води немає вже другий день. Все, що було запаси, все закінчилось. Ця питєва вода, яку ми купували, теж все закінчилось. Купити нову воду в магазині нет возможности, то, что их просто все раскупили. В магазинах питьевой воды нету. Другу добу поспіль тут, на водогоні Дніпро-Західний Донбас, тривають відновлювальні роботи аварійного водогону. Залучено більше 20 одиниць спеціальної техніки – комунальники, МНСники та аварійні служби. Тільки за дві доби вдалося ліквідувати більше як 10 місць пориву. Відразу працюють декілька бригад в різних місцях. Із-за відсутності ремонтної механічної бази Дніпро-Західний Донбас на даному часі приходиться дану аварію на двох водоводах діаметром 400, діаметром 800 устраняти силами комунального терновського підприємства. Спеціалісти водогону кажуть, труби прориває через просідання ґрунту. Наша часть водовода проходит над шахтой Павлоградская, Павлоград угля. И там проседает грунт, и на месте просадки грунта ломается магистральная труба. У вуглеводобувній компанії відповідають, що не причетні до аварії на водогоні. Та більше, за можливістю, завжди допомагають у ремонтах водоканалу. Компанія ДТЕК «Павлоград Уголь» не веде ніяких горних робіт на території, по яким проходить водовод на місто Терновка. И отношение к порывам аварийного создания аварийной ситуации никакого отношения не имеет. На сегодняшний день причина аварий – это физический износ водоводов. Но понимая социальную ответственность перед городом Терновка и его жителями, компания помогала в устранении аварийных ситуаций. Проблему с постоянными авариями на водогоне можно вырешить за месяц. Принаймні, так говорят підрядники, які параллельно до аварийного водогону прокладают новый. Залишилося меньше километра, але вже як 4 месяца финансирование робіт заморожене. По итогам полугодия выносим на рассмотрение областного совета вопрос о дофинансировании объекта на более чем 6 миллионов гривен, чтобы пройти этот аварийный участок новым водоводом и обеспечить стабильное водоснабжение. А тем часом на аварийной ділянці выявлено еще два порывы. Комунальники уже взялися до ремонту. Кажуть, за оптимистичными прогнозами, питна в кранах тернівчан может з'явитися найближчі години. Андрій Бережний, деталі. Трансляція Євро-2016 в Україні під загрозою зриву. Напередодні, в середу, під час матчу між збірними Португалії та Уельсу, невідомі цілу годину глушили ефір каналу «Україна». Це вже 19-й випадок за рік. Вчорашній інцидент – вже міжнародний скандал. Адже перешкоди під час футбольної трансляції – це порушення зобов'язань перед УЄФА. Перешкоди, бита картинка і відсутність сигналу. Так в середу ввечері глядачі каналу «Україна» дивились півфінал чемпіонату Європи. І це втручання в ефір далеко не перше і не випадкове. Ви бачите проблеми з прийомом сигналу. Інженер супутникового оператора, через який веде мовлення канал «Україна», на графіку демонструє, як зникає сигнал. Цей графік показує характерне поведення сигналу при глушенні. То есть, если обратить внимание на графики, которые, значит, по погодной зависимости показывают, то они выглядят совсем по-другому. Там, значит, они более рваные, там с плавным проседанием, с плавным подъемом. Здесь видно, что четко сигнал пропал практически мгновенно, значит, и также мгновенно появился. Онно Зеневельд – офіційний представник супутникового оператора СЕС в Україні. Каже, подібного немає в жодній розвиненій країні. Такі речі відбуваються в таких країнах, як Іран або Сомалія. Было дело и в Таджикистане в свое время. А в Европе этого не происходит. Это преступность, это преступное действие. Эти случаи глушения
определенном плане ставит информационную безопасность страны под ударом. Организации, как РБО, должны на это реагировать. И СБУ, и прокуратура. За рік після десятка випадків втручань медіагрупа «Україна» неодноразово зверталась до правоохоронців з вимогою припинити порушення, а винних покарати. Але результат – лише офіційні відписки. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення. В рамках кримінального провадження проводиться оцінка, перевірка і дослідження вказаного факту. Оно Зеневельд каже, після того, як канал починають глушити, за кілька хвилин можна визначити приблизне місце, звідки це роблять. Якщо оперативники швидко перекриють дороги на заданій ділянці, вони точно не впустять авто зі спецобладнанням. Це нестандартно, совершенно нестандартно ПТС, яку ви бачите на вулицях, з тарілки і так далі, так далі. Це намного мощніше, намного більше по розміру. Тарелка побольше, передатчики побольше, энергоемкость, соответственно, побольше. Таких машин нет в стране, на учете нигде не стоит, оборудование не везен, не сертифицирован. Из чего можно делать вывод, что был везен в страну нелегально? Сьогодні медіагрупа «Україна» вчергове звернулась до влади. Глушение сигнала телеканала «Украина» во время трансляции Евро-2016 – это беспрецедентный факт нарушения норм законодательства и вмешательства в деятельность СМИ, который будет иметь значительный международный резонанс. Медиагруппа «Украина» требует от компетентных органов принять соответствующие меры и выявить источник вмешательства в работу спутника. Підтримали цю заяву і в індустріальному телевізійному комітеті. Чи завтра не буде, наприклад, перерваний сигнал каналу «Україна» і замість цього сигналу в ефір піде якийсь інший сигнал з якимись закликами – антидержавними, антиукраїнськими, будь-якими? У Нацраді з питань телебачення і радіомовлення теж заявили – до кінця тижня зберуть інформацію про подібні порушення, а в понеділок будуть вирішувати, як забезпечити безпеку інформаційного простору України. Дмитро Вронський, Віталій Тарасов, Олексій Клюка. Деталі. І на цьому випуск «Деталі» завершено. Більше новин на сайті 34.ua. Приємного вам вечора. У Кам'янському розпочався капітальний ремонт ліфтів в одному з будинків по проспекту Героїв АТО. Цей підйомник не працював більше 20 років. Людям у дев'ятиповерхівці доводилося долати поверхи власними силами. Є жіночка, яка з 2005 року не виходить зовсім на вулицю, бо вона не в стані ходить, тому вона з балкона тільки бачить. Свіже і чує свіже повітря. Сьогодні проїхатися першим на оновленому ліфті та перевірити виконані роботи вирішив міський голова Андрій Білоусов. Каже, в планах відремонтувати ще близько 20 підйомних машин по всьому місту. Всього на ремонтні роботи було виділено 7 мільйонів гривень. Ми не тільки встановлюємо ліфти, але ми ставимо спеціальну систему диспетчеризації. Ми розробляємо проєктно-смітну документацію на залишившися 50 ліфтів, щоб у наступному році в місті повністю капітально відремонтувати всі ліфти, щоб в місті не залишилось ні одного не працюючого. Я думал, что к концу года, может, когда смотрю, зашевелилось и пошло-поехало. Ну, короче, теперь мы довольны. Спільними зусиллями міського та обласного бюджетів вдалося відремонтувати не тільки ліфти у Дніпровському районі, а й замінити покрівлю у будинках Заводського району. Роботи триватимуть і надалі, переконують чиновники. Капітально відремонтуємо 25 кровель, 12 за счет місцевого бюджету, 13 за счет підтримки обласного бюджету. Нам велику допомогу оказують Дніпропетровська облгосадміністрація, голові ж губернатор Валентин Михайлович Резниченко. На наступний рік вже заплановано оновити більше 70 дахів багатоквартирних будинків. Особливо чекали на заміну покрівлі мешканці верхніх поверхів, у яких протікав дах. Текла, але зараз не тече. Після капітального ремонту. І це добре, все добре зроблено. Обласна влада підтримує сьогодні всі ініціативи Андрія Білоусова. Роботи з капітального ремонту будинків у Кам'янському продовжаться і в подальшому, запевняє міський голова. Тим часом комунальники не зупиняють благоустрій прибудинкових територій навіть за поганої погоди.
Більше як 1 мільярд гривень. Інтерпайп продовжує підтверджувати статус одного з найбільших платників податків, сплативши торік саме таку суму у бюджет та небюджетні фонди. Чверть отримали безпосередньо міські бюджети Дніпра, Новомосковська і Нікополя. Прошлий рік був дуже тяжкий і для металургічної сфери всього по Україні, по всьому світу. Тем не менее, компания «Интерпайп» не снизила налоговые платежи. В этом году большой проблемой для работы наших предприятий было отсутствие металлического лома в нужном объеме. И это привело к потерям. Если бы ситуация с металловым была лучше, его бы хватало, то налоговые отчисления были бы еще больше. Понад усе, у Дніпрі об'єдналися патріотичні сили. Нещодавно адвокат і правозахисник Оксана Томчук відмовилася брати участь у виборчих перегонах та підтримала свою опонентку, кандидата у народні депутати на 27-му окрузі Тетяну Рачкову. Я знаю, що Тетяна пройшла той шлях, який ніколи не дозволить їй стати по той бік барикад. Це той шлях, який ніколи не дозволить людини схибити. Місто Дніпро, вважають представники демократичних сил, сьогодні переживає дійсно історичний момент. Ми в місті допомагали армії, допомагали біженцям. Нам вдалося відстояти наш город. Зараз демократичні сили об'єднались для того, щоб не допустити до влади людей, які будуть продовжувати грабити наш город, прикриватися мандатом, щоб уникнути гріхів 90-х. Ми не допустимо цього спільними зусиллями. У Верховній Раді Рачкова планує і надалі стояти за мирну країну. Більшість її законопроєктів направлені саме на допомогу військовослужбовцям. Адже Тетяна – волонтер, тож про такі проблеми знає на чуток. Деякі законопроєкти створювала прямо на передовій, разом із військовослужбовцями. У мене і у моєї команди лежить 12 законопроєктів в профільному комітеті Пашинського нацбезпеки і оборони. Прийдя в Верховну Раду, я буду бороться за ці законопроекти. Ці законопроекти касаються дачі льгот нашим добровольцям і членам їх сімей, дачі земель, можливості отримати участок, дачі по потері кормильця, денежних виплат їх сім'ям. Тетяна Рачкова закликає всіх українців підтримати мирне небо над головою та справжній патріотизм. Избиратели, сторонники Оксани, сторонники партії «Укроп», приходите 17 июля, выполните свой гражданский долг. Не допустим, чтобы наш город вернулся в прошлое. «12% перемоги» – саме настільки всього за тиждень зріс рейтинг Загіда Геннадійовича Краснова на 27-му окрузі. Про це повідомили політичні експерти зі столиці. Міжнародний аналітичний центр соціології на замовлення Інституту публічної політики і консалтингу «Імполіт» 5 та 6 липня провів дослідження. Опитали 1000 мешканців 27-го округу. Чи знають люди, що 17 липня відбудуться вибори і за кого б з кандидатів віддали б голос? 30% мешканців виборчого округу проголосували б за Загіда Геннадійовича Краснова, кажуть соціологи. Похибка становить 3,8%. Серед факторів, які впливають на укріплення його лідерських позицій, необходимо отметить четкое позиционирование в оппозиционном электоральном поле, а также актуальная для большинства избирателей политическая программа, в которой на первое место выносится вопрос решения социальных проблем. Явку людей експерти прогнозують низьку, очікують менше, ніж 50%. І тут, кажуть фахівці, не останню роль могло відіграти зняття з виборів Оксани Томчук, яка входила до трійки лідерів перегонів. Більшість избирателей «Укропа» вважають, що їх попросту предали і розміняли. Я би не хотів, щоб партії сприймали своїх сторонників як просто електоральну біомасу, яка по указці ходить на вибори і голосує за того, кого скажуть. Ми на последних 5 выборах, как минимум, видели, что подобная позиция не приводит к каким бы то ни было положительным результатам. Ставка на кандидатів-двійників, підкреслюють експерти, не спрацювала. Політологи вважають, що настрої виборців за останній тиждень вже не зміняться. Ми відмічаємо стабільний рост рейтингу Краснова, то есть это в районі 5%. В
Противовес этому кандидаты от власти. Избиратель хочет видеть прагматичного кандидата, который будет предлагать четкую и последовательную позицию.